жінку Ірину Михайлівну Смоліну вітаємо з днем народження. Ви є прикладом для наслідування та джерелом натхнення. Від цієї душі вам бажаємо міцного здоров'я, в житті всього досталь мати, впевнено до цілей крокувати. Хай мрії швидко збуваються, нові горизонти відкриваються. Хай проблеми обходять стороною, успіх хай завжди буде з вами. Залишайтесь такою жіночною, чемних учнів, побільше вам подорожей та святкових днів. Палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колося ця жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов ж небі цвіт, життя малює.